Доброго вечора. Я радий всіх вітати і почну з почесної місії. За дорученням міністра культури я вповноважений зачитати вам його привітання, оскільки сам особисто, на жаль, він не зміг бути учасникам, гостям та організаторам 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю. Дорогі друзі, прийміть найщиріше вітання з нагоди відкриття масштабної події у галузі кінематографії 8-го Одеського міжнародного кінофестивалю. З кожним роком, починаючи з 2010-го, кінофорум набирає широкої популярності, об'єднуючи навколо себе шанувальників та діячів кіномистецтва, талановитих митців, відомих продюсерів. Фестиваль дарує унікальну атмосферу свята і можливість оцінити прем'єри кінофільмів з різних куточків світу. Приємно зазначити, що Одеський фестиваль виконує дуже важливу функцію – розвиток професійної кіногалузі в Україні та підтримка вітчизняного кінематографу. Переконаний, що ваш фестиваль стане яскравою подією в культурному житті держави та ще одним кроком на шляху до єдності нашого народу, творчої співдружності митців, створення нових мистецьких проєктів, що акумулюють кращі зразки світової культури. Бажаю всім духовного зростання, творчих здобутків, злагоди та взаєморозуміння, а Україні мирного неба над головою. З повагою, міністр Євген Нищук. Я би хотів ще додати кілька слів від себе. Сьогодні на прес-конференції з нагоди відкриття фестивалю програмний директор Антельм Відо повідомив таку цифру, яка звучить ще більш і значно більш переконливо, ніж цифри 1 мільйон гривень. Він сказав, що цього року під час Одеського фестивалю в різних програмах будуть показані 48 українських стрічок. Це безпрецедентна кількість, і, до речі, це не означає, що програма стала слабшою. Це говорить про те, що українське кіно розправило плечі по-справжньому і вже на шляху до того, щоб відродити ту велич, яку воно мало з самого початку зародження мистецтва кіно. І важливу роль в цьому процесі, звичайно, відіграє Одеський кінофестиваль. І я дуже дякую персонально Вікторії Тигібко за те, що ви робите для українського кіно. І Держкіно, і Міністерство культури, я переконаний, будуть раді підтримувати всі ваші ініціативи в галузі кіно. Дякую і приємного всім фестивалю. Дякую, Пилипе. Ми зараз